В першу чергу хочеться подякувати супернику за гідну боротьбу. Доволі хороший суперник. Нам сьогодні вдалося виграти в 10 очок перед виїзним кубковим матчем. Це доволі такі... непоганий запас. Я думаю, що велика частина успіху в наших вболівальниках. Сьогодні, як ніколи, неймовірно приємно було грати в залі, який нас підтримував кожну хвилину. Заважали супернику пробивати штрафні, підтримували нас як в нападі, так і в захисті. Дуже приємно грати в такій атмосфері.